У коридорах та сесійній залі Кобиляцької райради зібралось понад 100 обурених громадян. Це мешканці Світлогірського та Біликів. На засідання вони приїхали, аби захистити своє право на медичне обслуговування. Пристрасті вирували від самого початку сесії. Люди гучно висловлювали своє обурення, вступали у суперечки з депутатами. Дехто з народних обранців навіть залишив сесійну залу. Пленарне засідання 29-ї сесії оголошую закритим. Сьогодні у п'яте питання затвердження програми підтримки комунального некомерційного підприємства ЦРЛ. У цьому питанні повинна була йти зміна про включення до програми коштів Світлогорської громади. І у питанні про зміни до бюджету також повинна йти зміна про те, що включаються кошти. Вони саме не захотіли, вони цього не дослухали, їм не пояснили. Після того, як емоції трішки стихли, засідання знову продовжили. Ми отримали рішення про додаткові кошти іншої субвенції із Світлогірської сільської ради. І ми їх також включили в цей проєкт рішення. Тобто кошти із Світлогірська у нас є, на їх цих коштів вистачить на фінансування заробітних плат на 2 місяці, і ми їх в бюджеті затверджуємо. Врешті депутати підтримали громади. Ставимо на голосування. Шановні колеги, прошу проголосувати за зміна прийнята. Я сьогодні їм вдячна, депутатам районної ради. Правда, це за наші кошти, за кошти сільської ради. Ми вибороли можливість ще 2 місяці протримати лікарню. Я завдячую сьогодні дуже Артему Леонідовичу, завдячую всій його команді. Вони нам насамперед нас підтримували, вселили в нас таку віру. Мешканці Світлогірського говорять, це маленька перемога і сподіваються, що питання про закриття лікарні більше не стане. Ми надіємося і думаємо, на щось зміниться, щось буде краще. І молимося Богу, щоб нова команда Зеленського, в тому числі Артем Вітко, буде там. Він молода людина. Я думаю, нам все допоможуть і ми все зробимо так, як треба. У свою чергу нардеп Артем Вітко пообіцяв і надалі підтримувати людей. Ситуація у Світлогірському кричуща. Але у нас є перемога. Лікарня не закривається. Робочі місця і заробітна платня медичних працівників збережена. І це головне. Але поки що лише на 2 місяці. Все ускладнюється тим, що зараз в країні йде зміна політичного курсу. Кабінет міністрів без керівника. Але не зважаючи на це, я буду тримати це питання під особистим контролем. Своїх земляків я не залишу в біді та сам на сам з цією проблемою. Юлія Хаврель, Павло Бардеш, телеканал «Центральний».